105 адмінпротоколів склали у Дніпрі за результатами боротьби зі спалюванням опалого листя. Компанію з 1 вересня проводила інспекція благоустрою міської ради спільно із екологами. Чиновники кажуть, більшість людей просто не знають, що на території міста не можна спалювати листя. Тому під час рейдів із дніпрянами проводили бесіди і видавали письмові попередження. А міру відповідальності для порушників, які отримали адмінпротоколи, визначала спеціальна комісія. Карали або усним попередженням, або виписували штраф у понад 1000 гривень. Просвітницька кампанія разом з матеріальним накладанням штрафів, вона дійсно працює. І щодо злосних порушників, я рахую, що збільшення штрафів, і це покладе вже кінець цьому. Ми зараз зробили тендер на закупку дрона з камерою, яка має інфракрасне видіння. І думаю, в наступному сезону ми підготуємося більш якісно. Вот, и в темный период суток будем запускать уже дроны с оборудованием, которое позволит заметить инфракрасные, костры, они как бы теплые, поэтому их будет видно.